З нами на зв'язку Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України. Пане Вадиме, вітаю, слава Україні. Вітаю. Сьогодні президент України заявив, що від початку нападу Росії на Україну Збройні сили змогли звільнити понад 30 населених пунктів у Київській області, які були тимчасово окуповані ворогом. Скажіть, будь ласка, в цих 30 населених пунктів входять ті вже, я не знаю, вже, напевне, славнозвісні, чи як їх, чи сумнозвісні, як їх назвати, Буча, Ірпінь, Гостомель, і цих 30 населених пунктів, наскільки далеко чи близько вони біля Києва? Ну, в принципі, це все достатньо близько від Києва. Всі ці населені пункти знаходяться достатньо близько від Києва. Протягом останніх днів нам вдалося зробити контрнаступ, нам вдалося відкинути ворога від безпосередньої близькості до Києва. Ну і знову ж таки, знаєте, що таке близько, не близько. Тобто у нас від Києва до кордону, безпосередньо по прямій, десь до білоруського кордону, це 120-130 кілометрів. Тому в даному випадку нам ще достатньо багато треба звільняти, але я впевнений, що те, про що говорить зараз Генеральний штаб України, наших Збройних сил, про те, що під Києвом росіяни вже втратили бойову міць, вже втратили наступальні можливості, тобто нам потрібно просто тихо, спокійно закінчити те, що ми почали протягом останніх днів. Насправді, наскільки я розумію, якщо дивитися на ту карту, яку дає Київська область з точки зору і ведення бойових дій, і з точки зору тимчасової окупації певних населених пунктів, зараз залишається достатньо важка ситуація. Це саме Вишгородський район, от Димир і далі. І вчора були обстріляні, напевне, вперше Нові Петрівці. На жаль, загинула дитина, там є зруйнованих багато будинків, поранені люди. Це пов'язано з тим, що відступаючі рашисти починають традиційно обстрілювати саме житлові квартали, а не воювати з армією? Чи з чим, на вашу думку? Виключно з цим. Там інших причин немає. Тобто ми ж розуміємо, що Нові Петрівці, в Нових Петрівцях немає ніякої військової частини, там немає нічого, крім, по суті, пляжа Київського моря. Тому чому росіяни обстрілюють житлові квартали? Ну, це риторичне питання, на жаль. І відповідь на нього дуже проста, тому що вони завжди прикриваються жінками і дітьми. Іншого, по-інакшому вони воювати, на жаль, не вміють. І все, що ми бачимо, що ми чуємо від наших людей про те, як вони себе поводять на окупованих територіях, це голота, це зброд, який займається мародерством, який краде і який ставить свою техніку в дворах людей для того, щоб до них не прилетіло. І виставляє наперед людей. Все. Оце от їхня єдина тактика, єдина стратегія бойових дій. Донеччина, Луганщина. Насправді на Луганщині важкі бої тривають з перших днів повномасштабного російського вторгнення, з 24 лютого. Зараз дуже активно, наскільки я розумію, почали обстрілювати Донеччину, зокрема під вогнем сьогодні Авдіївка. Яка там ситуація і чи вдається стримувати наступ ворога саме на Луганському напрямку? Ну, поки що ми тримаємося, поки що складна ситуація в Рубіжному, вони зайшли на окраїні Рубіжного, вони починають закріплюватись на окраїні Рубіжного. Але ми повинні розуміти, що це взагалі ключовий напрямок на сьогоднішній день для росіян, це Донецьк-Луганськ, ми маємо Донецьк-Луганська область. Тому що їм потрібно показати хоч якісь перемоги. Тому вони і стараються кидати туди все, що у них є на сьогоднішній день. І, на жаль, це, в принципі, це знищення, повне знищення цивільної інфраструктури. Тобто єдине, що вони можуть, це стріляти по мирних будинках, по мирних людях і знищувати, ще раз знищувати. Ну, але ми, в принципі, ми стоїмо, ми воюємо, і те, що ми бачимо, те, що ми розуміємо, насправді їхній потенціал уже починає вичерпуватися. Саме тому і така нездорова реакція Лаврова на можливість передачі нам зброї. Саме тому росіяни по всьому світу побираються і просять, щоб їм дали трошки живої сили. Саме тому от вони, власне кажучи, і крім всього іншого, не можуть просуватися фактично ніде. Пане Вадиме, а взагалі яка у них на Донеччині, Луганщині завдання? Вийти на межі областей чи якесь там оточення намагатися сформувати? От як ви бачите це? Станом на зараз, я думаю, що про оточення вже мова не йде. Станом на зараз йде розмова, перш за все, про спроби захопити найкрупніші міста і сказати про те, що вони створюють ЛДНР на території Донецької, Луганської областей. Це їхня задача максимум на сьогоднішній день.
І про Маріуполь. Вчора засновник полку Азов Андрій Білецький звернувся з зверненням, в якому заявив, що вся армія України готова йти на деблокаду Маріуполя. Варто лише віддати наказ. Сьогодні про Маріуполь активно говорив Максим Жорін, третій командир полку Азов. Як ви ставитесь до таких заяв? І, власне, я вже не вперше у вас запитую. Я розумію, що це не ваша, скажімо так, компетенція, ви не можете сказати. Але питання деблокади Маріуполя, вона якимось чином стоїть на порядку денному? Це питання справді не до мене, я не маю компетенції тут будь-що коментувати. Тут повинні вирішувати воєнні, які повинні приймати рішення, і я боюся, що вони повинні їх приймати в тиші, а не з екрану телевізорів. Тоді це попри... Я розумію весь трагізм ситуації в Маріуполі, я розумію насправді весь героїзм цього міста і героїзм його захисників. Але ще раз кажу, це питання, на жаль, ну я не компетентний тут що-небудь коментувати. Я розумію, взагалі дуже важко говорити про Маріуполь і про ситуацію, по-перше, там і про людей. І... Але я уточню, є одне питання. Є інформація про те, що Маріуполь оточили і взяли в блокаду, як кажуть, відбірні російські війська, тобто там десь 12-14, називають таку цифру, військ, іначе це еліта російських військ. Пане Вадиме, наскільки це відповідає дійсності? Чи справді це так? Ну, по-перше, там значно більше, по-моєму, ніж 12-14, це перший момент. А другий момент, переважно це достатньо мотивовані, це достатньо сильні і серйозні бойові з'єднання Російської Федерації. Ну, тобто, в принципі, давайте подивимося хоча б на того генерал-майора, якого позавчора ми вбили. Тобто, це один із відомих російських генералів. І, в принципі, це командир однієї з відомої частини, відомої армії. Тому в даному випадку, да, безумовно, як з однієї сторони, да, з однієї сторони там, звичайно, є робітники з ДНР, ЛНР, яких похапали і кинули їх в бій, але є і величезна маса, переважна маса, це, звичайно, дуже сильні бойові з'єднання. І, до речі, але щодня ми говоримо про те, що і полк Азов, і Нацполіція, і морпіхи, які перебувають там, вони щодня нищать ворожню техніку, ми її показуємо. І от ви зачепили питання генералів. Та Олег Мітяєв, командир 150-ї мотострілецької дивізії, був знищений саме під Маріуполем. Це не перший генерал, якого ліквідували на території України. На вашу думку, якщо починають ліквідовувати генералів, ну почнемо з того, що якщо генерали беруть участь безпосередньо в бойових діях, в гарячих точках. Про що це свідчить? Ну, в принципі, я думаю, що Мітяєв в даному конкретному випадку, він вважав, що вони вже майже війшли в Маріуполь. Він вважав, що він зараз зайде на броні, дуже легко пройде. Він вважав, що спротив вже знятий, тому що вони зайшли на територію Маріуполя. І він вважав, що він отримує собі умовні маршальські погони. Ну, отримав те, що він мав отримати, але треба не забувати, що чому така кількість генералів попадається і чому вони гинуть. Тому що всі вони вважали, що вони їдуть сюди на прогулянку, і вони вважали, що це буде Крим 2014 року, коли кожен із них отримав підвищення в своєму званні без бойових дій. А до такого, безумовно, вони були просто не готові. Ну, а власне, прогулянка вийшла в пекло, і ми дуже сподіваємося, що чим більше російських генералів і не тільки генералів підуть в пекло, тим краще, тим, скажімо так, швидше, напевно, завершаться бойові дії. Тайра. Її взяли в полон, це відомий український парамедик разом з водієм. Чи щось відомо про неї? І на вашу думку, чи може бути варіант такого самого обміну щодо Тайри, як був обмін щодо мера Мелітополя Андрія Федорова? Ну, дивіться, я не знаю, от конкретно про Тайру я не можу коментувати, але я можу говорити, ну, що знаю зараз, я просто не в курсі, я не знаю цього. Але приклад мера Мелітополя і взагалі багато інших прикладів, які особливо на телевізорі, ну, не афішуються у нас в ЗМІ, і це правильно, що не афішуються. Але приклад всіх цих днів показав одну єдину річ, що ми своїх не кидаємо. Ми робимо все від себе залежне для того, щоб кожного, хто... кого ми можемо звільнити будь-якою ціною, ми звільняємо будь-якою ціною. Це один із ключових, взагалі, моментів, що відрізняє нас від росіян. Тому що росіяни не просто нікого не звільняють, вони навіть підбирають трупи своїх загиблих. Тому
Оце і наша ключова відмінність між нашою і російською армією. Чорнобаївка. У нас, насправді, цей населений пункт на Херсонщині вже став мемом, приємним мемом. Уже говорять, що, може, Чорнобаївка – це таке місце, куди, як слони йдуть помирати, туди йдуть помирати росіяни. На вашу думку, насправді, ну, от в чому феномен Чорнобаївки? Вони настільки тупі? Там 30 гелікоптерів уже знищено, і я, чесно кажучи, не впевнена, що це в останній був удар. Можливо, ще вони туди посадять якусь свою авіаційну техніку. Ну, в принципі, ця війна показала достатньо слабкий, навіть з моєї точки зору, людина далекої від армії, показала слабкий розвиток як самої армії, так і інтелектуальної думки її генералів. Будемо сподіватися, що і надалі вони будуть так же воювати, для того, щоб полегшити всім нам життя. Просто вони беруть, як завжди, масу. Вони беруть, як завжди, масу. Тобто, ну, ви розумієте, що на початку їх було там в районі 150 тисяч на кордонах України. Тобто, ну, от вони і зараз продовжують брати масу. Тобто, нічого не змінилося з часів Суворова, коли головним девізом було «Пуля дура, штик молодець, а баби нових наражають». Олексій Арестович прогнозує в одному з інтерв'ю одного з видань, прогнозував, що активна фаза війни за 2-3 тижні завершиться. На вашу думку, це справді так, чи у вас інші дані, чи інші прогнози? Ну, я тут, в принципі, весь цей минулий тиждень, цей тиждень, тобто я говорю про те, що справді бойові дії будуть тривати ще пару тижнів точно. Сказати 2 тижні, 3 тижні чи місяць дуже тяжко, але ну справді 2-4 тижні це 2-4 місяць. Це максимально на що спроможна для активної фази російська армія. Якщо не станеться чогось такого, чого ми просто не розуміємо, ну от сил у них просто немає. Тобто, ну, ми ж розуміємо, звідки підходить до них техніка, звідки підходить жива сила. Тобто потрібна вже ротація буде. Поки от говорити про те, що у них є можливості воювати далі, ну в такій інтенсивності, чесно кажучи, немає, ну неможливо. Чи правда те, що у них закінчуються іскандери і високоточні ракети, судячи з усього, так. Головний момент, напевно, все ж таки, я думаю, що зараз росіяни по всьому світу починають шукати замінники своїй техніці, яку вони достатньо багато продавали, ну відносно багато продавали в останні роки. Подивимося, чи зможуть вони щось зробити реекспортом назад собі. Ну але тут я думаю, що працює і наша розвідка, і розвідка всіх країн світу. І я думаю, що сподіваюся, що їм не вдасться нічого подібного зробити. Одне маленьке уточнення. Друг Путіна Башар Асад не врятує ситуацію і сирійські його бойовики? Неможливо. Тобто, в принципі, цифра в 40 тисяч сирійців – це міфологічна цифра. Тобто, ми можемо говорити про 2-3, ну, максимум, от абсолютний максимум, який я вважаю можливий за Сирії – це до 5 тисяч людей. Але питання, чи вони підготовлені воювати на цій техніці. Ну, тобто, проблема ж не в тому, що це живу силу загнати і щоб її розстріляли, а в тому, щоб вони могли ще злагоджено і серйозно воювати. Чи віддасть Асад свої найелітніші дивізії, не впевнений. Чи, в принципі, можливо, більше ніж 5 тисяч, я вважаю, що неможливо фізично. Ну, просто неможливо фізично. Тому що кораблями доправити їх сюди неможливо, можливо, тільки літаками. Але, очевидно, тут треба працювати над тим, щоб закривали простір для цих Іл-76 на територію в Сирії. Ну, але, в принципі, все одно, тобто, оці кілька тисяч, напевно, зайдуть. Напевно, будуть воювати. Напевно, загинуть тут, на території України. Як тільки вони узнають про 1000 загиблих, я думаю, що цих умовних $700, які їм обіцяють, більшість з них не захоче за такі невідносно невеликі гроші воювати. Ну, от така от історія про Сирію. Пане Вадиме, дуже вам дякую. Ну, якщо вони будуть до нас летіти на Іл-76, ми знаємо, як їх зустріти. Гостомель, власне, продемонстрував це в перші дні. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, був з нами на зв'язку. Пане Вадиме, дякую і до